знайшла її. 5 кілометрів ходи пішки незнайомим містом Краматорськом. І воно вона? Прямо по курсу. Єдина в місті українська греко-католицька церква. А взагалі, захід сонця тут розкішний. Нарешті, у всій своїй красі. Дерев'яна, наче в Карпатах. Мені таке враження, що я додому прийшла. Я так і думала, що ми в церкві знайдемо своїх, потрібних нам людей. От, власне, в українській греко-католицькій церкві прихожанином є краєзнавець. Внаслідок операції Вісла було переселено з Західної України людей селами, вулицями. Багато, багато, велика кількість людей до Херсонщини, здається, і саме так, на Донеччині, так, в Олександрівський район. Українська греко-католицька церква зараз зайняла дуже активну таку позицію. Знаєте, з цією церквою пов'язується, перш за все, розбудова і набуття поняття «Україна тут на Сході». Так, вона тут є. Я ходжу до цієї церкви. У мене отець був Тесля. Це єдина церква в Краматорську, яка побудована з дерева. В ній відчуваєш такий затишок і спокій. Сестри в мене є, монахині. Так. Це ж з Франківська. То вони вже є 15 місяців у нас. А ви родом звідкіля? Львівський. Ага. Я з Львівщини. І як ви прижилися на Донеччині? Ви знаєте, з 52 років я 28 тут живу, якось прижився. Скільки у вас парафіян? Не густо тут, так? З людьми? Щось дивно, сьогодні дивно. Ага, зазвичай більше? Якби всі прийшли на раз, то би не вмістила церква однозначно. Практично всі священники, що тут служать, ми ще є військовими капеланами. Я все-таки розраховую на те, що ми дамо новий поштовх до тій нашій роботі. Зараз ще 2 священники приїдуть з Франківська на поміч. От, це воплочене слово отці, вони такі дуже активні з молоді, я думаю, що вони мене трошки підчетверять. Я вже так по-стариковськи буду займатися карітасом і армією. І деколи були такі роки, що я за рік ні разу не виїхав додому, на захід. То вже той вік, коли тягне, вже сни сняться домашні. Та річка, де жаб колись давив, там з тими з хлопцями своїми. Та закрутена така річка, верба, верболози. Цвіркуни, то таке, то кожні ночі практично сниться. Якщо війна не сниться, ну, воно в переміжку йде здеколи. Ми україномовні, жінка теж з Львівщини, і діти, 2 з Львівщини, 2 місцевих, але таке. Ні, ну, та як русифікація, розумієте, деякі слова мусять бути, бо то таке десь на, десь то є. Як зі святкуваннями у вас? От, власне, класика святкування, так, Різдво, Великдень, чи ви? То, що ми пам'ятаємо з дитинства, ми перенесли сюди. Та як в нас на Бойківщині, я так само тут це все стараюся не забути, по крайній мірі. Нічого не додаємо, але радо приймаю, якщо семінаристи. У мене постійно на вечерю хтось є з семінаристів, ну, то ми радо приймаємо їхні якісь традиції. Ну, взагалі 6 парафій я обслуговую. Вже сьогодні тримав службу Божу утренню, зараз ще біжу на одну службу Божу, тут це 40 кілометрів звідси. Це нормально для Донбасу. Тут кожен день, крім понеділка, в понеділок в монастирі служу, дівчат наших, сестер. То сестри всі, чи здебільшого з Франківська? Так, да, їх всього 2, але не Франківські. Ага, їх 2. Франківські, так. Поки що 2, ще 2 чекаємо, поки вони студії пройдуть. А в цьому храмі є скло, яке вибито було осколками. Тут стріляли? Так. Наш церква, що зрешетили, що з мінометів, що там града, зграда болванка в купол попала. В кожного в домі? Не в кожного в мене є. Ну, у вас мусять бути, звичайно. Бронежилети, моя форма. В домі ого, ось ого, ось. Коли ти це мій берет, це ого. Це вже маруновий берет. Купа форми військової різного калібру. Це ще раніше було. А якщо потрібно, але то не знімаємо, так? Да? Добре. Але якщо їй потрібно десь щось слухати, то ще можна і з таким оком працювати, ні? А, не знімаємо. Ми знаходимося на проспекті Миру. 5. Проспект Миру, 5. Ваша адреса. Тут для переселенців, для потребуючих людей. Тут хто має, може дати, хто не має, може брати. Ось тут робоче місце нашого проєкту, долаючи розламу громади. Ми працюємо з чоловіками і жінками, які постраждали від конфлікту,
долаємо колективну травму, тобто працюємо з громадами місцевими, намагаємося їх максимально об'єднувати, щоб вони разом могли робити якісь миротворчі процеси в місті. Які наші мероприятия? Это живая библиотека, это форум-театр, это мастер-классы. Вы уроченка Краматорска? Так. Угу. И повернулася после деокупации? Да, после того, когда все стихло, людям нужно поговорить, потому что есть такое, что в нашем обществе люди иногда не могут полно высказаться. Они чего-то боятся. Я народился в Закарпатті. Ага, так і в Закарпатті. Як ви себе тут почуваєте на цих теренах? Ну, тільки почався другий місяць, я адаптуюсь поки що. Але добре, я ж між українцями, тому я вдома. У вас були якісь стереотипи, коли ви сюди їхали працювати? Ні, я останні 8 років вже їжджу на південь України, на схід, центральну Україну, то вже більш-менш, тобто, також це є своє рідне місто, яке відрізняється також від тих, які я їздив. Кожне місто має свою специфіку. А яку специфіку має Краматорськ? Ну так, з точки зору вашої, бо ми не так багато мандруємо, як от ви, наприклад, але шукаємо всюди щось характерне. Можливо, більше люди відкриті на переселенців, тому що вони самі це переживали. Тобто вони цей шлях пройшли, вони можуть більше зрозуміти. Работаем в школах, у нас є 6 проектних локацій. Це школи на передке, де проходять бойові дії. Займаємося тим, що допомагаємо дітям стабілізуватися і бути стресоустойчивим в тих условиях, в яких вони знаходяться. Так як ми не можемо змінити ситуацію, ми повинні якось к ней приспособитися і бути в ресурсі. Ребенок має бути в ресурсі, родитель має бути в ресурсі. Для цього в нашому проєкті есть 12 социальных работников, которые работают именно там, они там постоянно находятся. А вам не страшно туда ездить? Страшно, что делать? Им же не страшно там жить. Нужно оказывать помощь. Видите, вот линия разграничения прямо совсем на передке находится. Луганская, Мироновская, это Орловка, это Звановка, Верхнекаменская и Берестовое. 6 сел. Вот Константиновка, значит, где-то должен быть Краматорск тут. Поруч? Да. Отче, помогите, пожалуйста. Вообще-то Краматорск має бути. Может, не нанесли. Має бути отут. Ага. Це просто буферна зона. Ми сделали для себе, для своєї роботи. Угу. Краматорск отут, де то буде. То скільки звідсіля до, скажімо, буферної зони? До самої дальшої нашої локації їхати 1 час 45 минут. Это Орловка. Орловка. А найближче? Очень плохие дороги. Сама ближе, это час. У нас суперводитель, он очень быстро ездит, поэтому за час, за 50 минут мы добираемся. Мы все в одному Каритасе. Я сегодня побывала уже на проспекте Миру. В 2017 році, після початку великого п'ятирічного проєкту, спрямованого на підтримку саме розвитку і інтеграції внутрішньопереміщених осіб, який я координую, було придбано ось це приміщення. В нас можна виокремити, ну так, умовно, 4 великі напрямки нашої роботи. І розпочинаємо ми традиційно нашу роботу з кризового втручання, з кризового центру. Більшість бенефіціарів, які до нас звертаються вперше, це саме відвідувачі кризового центру. Це люди, які знаходяться в якійсь біді, яку вони не можуть самостійно подолати. І з цією бідою вони приходять до Карітасу. Якщо є загроза життю чи здоров'ю, то наш адміністратор рецепції направляє до кризового консультанта, і там вона вже вирішує ці питання. І в нас стоїть таке завдання протягом 72 годин за 3 доби вирішити цю складну ситуацію. 12-15 людей до кризового центру щоденно десь приходять. От, я не можу сказати, що це є велика навала людей, з якою ми мали щось робити на початку нашої діяльності в 2015-2016 році. От, багато людей вже самостійно вирішують свої питання, адаптувалися. Ось ще одним сервісом у нас є соціальний гардероб. Це ініціатива, яка виникла в нас вже в роботі. Ми бачили, що багато людей до нас звертаються з запитом на сезонне взуття та одяг. На базі нашої майстерні проводяться різні майстер-класи, заняття по роботі з деревом.
оскільки бачимо, що воно дуже цікаво дітям, дуже подобається. Обладнання абсолютно безпечне і, в принципі, завдяки цій майстерні нам вдається проводити дуже багато різноманітних заходів. Тут у нас такий більше простір, тут зустрічаються волонтери, молодь приходить. Ну, тобто це вже ми тільки надаємо можливість їм зустрічатися і усіляко допомагаємо, якщо це допомагає.